11 627 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Україні протягом минулої доби. В Запорізькій області – 547. Загалом кількість підтверджених діагнозів COVID-19 в регіоні перевищила 95 тисяч. За добу зареєстровано 20 летальних випадків. Одужало 895 пацієнтів. З початку кампанії вакцинації в Україні отримали щеплення 629 184 особи. Завершили вакцинацію, отримали другу дозу 10 осіб. За минулу добу в державі вакциновано 70 469 людей. В Запорізькій області протягом 28 квітня щеплено 1049 осіб. Працювали 11 мобільних бригад та 28 пунктів щеплення. Всього з початку вакцинальної кампанії охоплено першим щепленням 23 545 осіб. Вакциною AstraZeneca Covishield 20 768 осіб, в тому числі п'ятеро другою дозою. CoronaVac 1170, Pfizer 1182, AstraZeneca Covax 420.